Карантин – це не тільки час для того, щоб сумувати. Ми разом із батьківською учнівською громадою вирішили, що це час також для того, щоб добру справу творити. У нас таких добрих справ протягом карантину кілька були. Це і результати визнання на журналістики на міжнародному рівні. Нагорода визначена Януша Корчика за розбудову у справу освіти. Це дуже приємно, тому що ми одні такі із тих 496 організацій, які брали участь. Наші діти шили екомішечки, і цим зацікавилося центральне телебачення, показувало наших дітей, ці екомішечки передавалися рідним, близьким. Вчителька трудового навчання Цвітненко з власної ініціативи пошила маски, які передала також рідним, але в першу чергу ці маски були передані для медичного персоналу. Серед добрих справ наших дітей можна назвати флешмоби. Флешмоб у підтримку лікарів розміщено на Ютубі. Був флешмоб привітання з Великоднем наших воїнів, що знаходяться на передовій. Ну і, як ми бачимо, нашу алея дружби. 20 років назад наші батьки-випускники започаткували, посадили тую. Після того наші партнери із Кіровоградської області, Іванківської школи Новоукраїнського району приїхали разом з дітьми і вчителі, разом з директором Усач Ольгою Анатоліною, також висадили тую. Ну, крім тую, вони ще можжевельник привозили, нам інші кущі. А зініціювала ці прекрасні туї, які носять і також назву таку цікаву – смарагд. Колишня вчителька гімназії Семеновська Ніна Олександрівна, вчителів колишніх не буває, вона і зараз працює, і випускники, колишні випускники, син Ніни Олександрівни Віктор Семеновський і Петя Гоголюк, який навчався також у класі у Ніни Олександрівни. Ми дуже вдячні і розуміємо, що це алея дружби, це наша надія, це наші ціннісні орієнтири. І на сьогодні ми впевнені, що скоро карантин все-таки закінчиться, коронавірус ми поборемо. Всім бажаю приємних, радісних днів.